Ну і зараз почнемо ми з того, що поліцейські показали перші хвилини після влучання ворожого дрона в багатоповерхівку в Сумах. Екіпажі патрульної поліції за лічені хвилини прибули на місце. Інспектори обмежили рух транспорту, обгородили місце події, почали евакуювати мешканців пошкодженого будинку. Подивимось. Бабушка. Все, виводимо. Ще є. Пошли далі. Добре. Давайте. Ви вдвоєм? Так. Все, ми всіх забрали. Нагадаю, напередодні російські окупанти атакували центр Сум дронами камікадзе. Один влучив у п'ятиповерховий житловий будинок. Всього зафіксували 4 прильоти. Внаслідок атаки загинуло 3 людей, 21 особа отримала поранення різного ступеня тяжкості. 4 постраждалих перебуває в лікарнях. Сьогодні в місті оголошено день жалоби за загиблими.